Здоровья, здоровья, здоровья. Молодці, ребята. На календарі 1 січня, на годиннику 10 ранку. І поки ви всі ще спите, молоді люди вирішили показати, що здоровий спосіб життя, перш за все. Здорова молодь! Здорове майбутнє! Здорова молодь! Здорове майбутнє! Гурець за Україну! Не вживає нікотину! Гурець за Україну! Не вживає нікотину! Святкували Новий рік тверезо, і ми хотіли показати черкащанам, що святкувати альтернативно можна, ну, тому що в основному всі святкують алкогольними застіллями, і дуже часто вони закінчуються не дуже щасливо. І це можна сказати як і на мінімальному такому рівні, що людині там і погано, і може відбутися якась п'яна бійка, а на глобальному рівні це просто шкодить дітям, які є нашим майбутнім. Ми заявляли, що це пробіжка суто символічна. Ми не хотіли там довести, що ми можемо багато пробігти. Ми хотіли довести, що ми можемо святкувати і не тільки тверезо, тобто ще й жити тверезо. Самсон, що ти так рано встав?